На Прикарпатті СБУ затримала наркоторговців. У розповсюдженні психотропних речовин підозрюють групу жителів Верховинського району. Під час обшуку у них вилучили по 3 кілограми амфетаміну та канабісу, також 320 грамів синтетичних психостимуляторів та майже 160 тисяч гривень. Загальна вартість вилученого – майже 2 мільйони гривень. СБУ встановила, що організував злочинне угруповання підприємець, житель Верховинського району Івано-Франківської області. До протиправної діяльності залучив іще 4 мешканців регіону. Двоє з них адміністрували телеграм-канал, через який збували наркотики. Канал активно рекламували та просували. Наркотики збували через телеграм-канал. Для пересилки товару зловмисники використовували популярні поштові сервіси. Щодня реалізатори отримували від 400 до 600 тисяч гривень прибутку. Замовлення відправляли через поштових операторів під виглядом товарів широкого вжитку. Під час обшуків за місцями проживання, реєстрації, а також в орендованих помешканнях фігурантів, правоохоронці вилучили 3 кілограми амфетаміну, 3 кілограми канабісу, 320 грамів синтетичного психостимулятору PVP, відомого під розмовною назвою «Соль». Загалом у злочинній схемі були задіяні 5 людей, в тому числі і адміністратор, який активно рекламував інтернет-сторінку. Наразі затримано 3, їм оголошено про підозру. Оксана Семко, Геннадій Томнюк. Новини на Вежі.